Кожен громадянин, свідомий громадянин, має свої критерії. І точно знає, той, хто прийшов на вибори і проголосував, той точно має свої критерії, і він оцінив дії уряду. На жаль, так сталося в Україні, і це, напевно, узагальнюючи висновок, що люди, які приходять в переважній більшості до влади в Україну, вони сприймають владу як благо своє. Вони повинні почати сприймати відповідальність. Влада – це є відповідальність. І тоді, коли наші уряди в Україні будуть сприймати це як відповідальність, тоді ми точно будемо знати, що уряд, маючи 80 тисяч гривень, не купить одну дерев'яну лавочку для харківського метро. Уряд, який має 145 мільйонів гривень, не побудує аеропорт в Черкаській області для 10 вертольотів, а за ці гроші купить харчування для дитячих садочків, наприклад, в Тернопільській області, які сьогодні не харчуються. І це не тільки в Тернопільській області відбувається. Чому так проходить? Тому що уряд теперішній, тепер виконуючий, він сприймає владу як благо. Вони аеропорти будують для себе. Я недавно вернувся з Донецька, про який згадував Владислав Лук'янов. Я був вражений аеропортом, який там збудований. Я декілька разів після Євро там був. Аеропорт, супераеропорт. 39 цих стойок для реєстрації. Один рейс в день реєструється на Київ. Ну, принаймні, після обіду. Таке теж не перспектива. Чию? Коли? Він вже починає валитися.